Затори на виїзді з селища Котовського у ранковий час пік рахуються у кілометрах. Автомобілісти обурюються і бачать, як одну з причин в тому, що для громадського транспорту виділили окрему смугу. Минулого року Одеса посіла 5-те місце в Європі і 11-те в світі в рейтингу міст із найбільшими затримками часу для автомобільного трафіку. Як позбавитись від заторів, дізнавалась Айсель Момінова, її слово. Тори на селищі Котовського – тема звична. Або дістатись на роботу, або навчання – одесити вимушені бути вигадливими. Наприклад, ось так об'їжджають затори водії на вулиці Державіна. У місцевих через таку ситуацію увірвався терпець. Розповідають про численні конфлікти з нетерплячими автолюбителями. Ми визивали міліцію, визивали поліцію. Когда она уже появилась, сами пытались перекрывать, бесполезно. Но самое мелкое угрожают, самое большое вылетают с битами, с ножами. Уже приехали, да? Да. Буквально дня два назад, три, девочка вот там вот на велосипеде ехала, мужик на бусе несется, зацепил девочку, девочка упала. Да, она не пострадала, она испугалась. Даже не остановился. У нас работник загонял машину. Ему переехали ногу, когда он шел к машине. Просто до лампочки, газу, в пол и вперед. Компанія TomTom Traffic Index, яка розробляє GPS-навігатори, повідомила, що середній показник затримки в місті становить 44%. Вранці одесити проводять в заторах додатково 19 хвилин, а ввечері – 24. Відповідно, якщо ви їдете на роботу в годину пік, то втрачаєте 43 хвилини щодня. Таким чином, за рік одесити простояли в заторах 6 днів і 23 години. Транспортна розв'язка теж дуже багато значить, тому що поселок Косовського вже дуже... стал большой, это надо что-то делать, но культура тоже должна быть, потому что ни скорая, ни пешеходы, ни с коляской нельзя пройти. Найпроблемніші точки селища Котовського – це Молода Гвардія, Марсельська, Крижанівка, Заболотного. Смуги тут то розширюються, то впадають в одну. Аби хоч якось контролювати рух цими ділянками, встановили камери. В Одесі їх 563. Деякі розпізнають номерні знаки, обличчя, також тестуються камери з функцією фіксації правил парковки. Але суттєво це не допомагає, адже водії продовжують порушувати. Завдяки мобільним додаткам водії попереджують один одного про наявність патрульної поліції попереду. Тим самим уникають штрафів за проїзд автобусною смугою. Дорога від Десантного бульвару до залізничного вокзалу найкоротшим шляхом займає 37 хвилин, без врахування заторів, як показує мобільний додаток. В рамках експерименту ми з оператором спробували оминути затори об'їзною дорогою, яка, якщо вірити навігатору, займає 51 хвилину. Время 8:35, еду по объездной дороге, только выехал с поселка Котовского. Скорость настолько низкая, что даже стрелка на спидометре не поднимается. Сотні інших одеситів теж змушені вдатись до такої альтернативи, щоб не запізнитись на роботу. Ну, що Ніколаївський в два рази довше. Ну, по об'їзній швидше, намного швидше, хоча там теж пробка. С объездной тоже что-то нужно делать. А намного быстрее по объездной или по-разному? На полчаса, 40 минут где-то так. При том, что расстояние практически удваивается? Расстояние, да, больше, но больше, ну, быстрее на полчаса как минимум. То есть, если в центр на работу мне добраться, то нужно час. Ну, в городе пробки сейчас на Молодой Гвардии. По-разному бывает такая загруженная пробка, что приходится оттуда ехать, как бы это дело такое, ну. Наш експеримент показав, попри те, що об'їзна дорога довше майже на 8 кілометрів, зекономити 20-30 хвилин і дістатись місця призначення раніше – цілком реально. А от постійно розширювати дороги, аби зробити більше смуг руху – неможливо. Депутат міськради Петро Обухов пропонує розвантажити трафік способом, яким вже давно користуються в Європі. Правильний путь боротьби з пробками, якщо можна так сказати, – це создание нормального, удобного, быстрого общественного транспорта и велодорожек. И тогда заметная часть людей будут перемещаться на общественном транспорте и велосипедах. И оставшаяся часть останется ездить на автомобилях. То есть, например, борьбой с пробками будет установка антипарковочных столбиков и повышение тарифа на парковку и создание новых платных парковок. Это заставит людей задуматься о том, выгодно ли им ездить на машине или, может быть, найти какой-то другой способ.
Але велоінфраструктура в Одесі недолуга і зручна, тож велолюбителі змушені рухатись фактично по дорозі в загальному потоці з автомобілями. Все через те, що обіцянки мерії щодо тотальної велосипедизації міста так і залишились обіцянками. Величезна кількість припаркованих біля тротуару автомобілів робить таке пересування ще небезпечнішим. У нас є альтернативи, да? У нас там проблеми з метро, на сегодняшний день это основная проблема, это его стоимость. То есть оно абсолютно реально возможно, но очень дорого. Ну, то есть такие вещи рассматриваются специалистами как альтернатива наземному транспорту. Потом идея скоростного трамвая тоже очень перспективная. Експерт також додає, що в місті відсутня система цілодобової диспетчерської служби, аби можна було моніторити стан та завантаженість доріг і налагодити коректну роботу світлофорів, щоб коригувати трафік в потрібному напрямку. Ми, по суті діла, не знаємо, хто і в якому кількості, в якому напрямку у нас куди їде. Начиная со сбора статистических данных, вырисовывается уже потом модель города, транспортная. И уже на основании транспортной модели и четкого понимания количества участников этой модели мы уже можем моделировать изменения направления движения, создание одностороннего движения в каком-то формате, расширение каких-то улиц и так далее, и так далее. Частково розвантажити рух містом допоможе заборона руху вантажівок у години пік. Також великогабаритний транспорт будуть направляти в об'їзд міста. Строительство объездной трассы, которая позволит большегрузному транспорту не заезжать в город Одессу, а ехать в объезд города. Уже подготовлено соответствующее распоряжение, и служба автомобильных дорог уже начинает разрабатывать детальный план территории для практической реализации этого проекта. Але безпосередньо в Одесі кошти в модернізацію дорожнього руху вкладають якось неефективно. Все більше в ямковий ремонт. Айсель Мамінова, Валентин Мірза, Денис Ларко, 7 канал.